Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Найкраще вітання всім тим, хто зараз біля екранів своїх телевізорів. В ефірі Хмельницької обласної державної телерадіокомпанії «Поділля Центр». Ви дивитесь, як завжди, у цій порі програму «Сцена». Програма, яка розповідає про найболючіші, найактуальніші питання нашого сьогодення. І, власне кажучи, ми намагаємось знайти на них вирішення хоча б на теренах і в рамках нашої області. Сьогодні ми будемо говорити про освіту Хмельниччини, зокрема, про перспективи та проблеми освіти, які є на сьогодні. І надихнула нас саме на цю тематику така ситуація. Власне кажучи, ми розуміємо, що зараз відбуваються реформи у всіх галузях нашого життя, але нещодавно була така досить, як на мене, незвична і дивна інформація про те, що нібито згідно з якимись параметрами, відповідно до цих ось різноманітних таких ракурсів, має бути закрито на Хмельниччині майже третина шкіл. Зрозуміло, що ця така інформація не вкладається в голову. І взагалі поговорити про перспективи розвитку освіти, про школи, як вони будуть розвиватися, ми вирішили в нашій програмі. Для цього ми запросили до нашої студії експертів. Вітаю, шановні глядачі. Отже, сьогодні ми будемо говорити про нашу освіту, чи потрібно, чи не потрібно закривати, чи відкривати, я не знаю, школи, інститути, дитячі садочки, і взагалі, що нас очікує найближчим часом. А допомагатимуть нам в цьому говорити це Олег Фасоля, директор департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації, Сергій Іващук, голова громадської ради при Білогірському районному відділі освіти, Сітарський Віталій, це начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Полонської райдержадміністрації, та Інна Ящук, експерт Всеукраїнського центру громадських ініціатив. Також у нашій студії, на нашій сцені є представники громадських організацій, партійних організацій, взагалі люди, яким не байдуже розвиток цієї галузі. Ми закликаємо їх до активного спілкування. Дякуємо за те, що всім, що прийшли, нашим експертам, нашим гостям, і просимо бути активними. І, власне, ми розпочнемо все-таки перше запитання традиційно до, ми так визначаємо головного експерта, пане Олеже, наскільки та інформація, яка прозвучала або розповсюдилася, на жаль, дуже зразу активно в різноманітних засобах масової інформації про ось таку ситуацію, про певне закриття шкіл і взагалі, які основні напрямки сьогодні є розвитку, власне, тих шкіл, особливо в сільській місцевості? Доброго дня, шановні глядачі, шановні присутні в студії. Надзвичайно актуальну тему піднімаєте ви сьогодні на ток-шоу. Хочу зразу зауважити, що ця інформація, про яку ви сказали, вона абсолютно не відповідає дійсності. Просто деякі засоби масової інформації звикли виривати слова із контексту і подавати їх такими, щоб якомога більше збурити читачів, глядачів, для того, щоб завоювати певним чином аудиторію. На сьогодні система освіти складається із вищих професійно-технічних, загальноосвітніх навчальних закладів та дошкільних навчальних закладів різних форм власності. Власне, ці заклади покликані, мають на меті забезпечити якісний освітній процес і здобуття всіма учасниками якісної освіти. Чи то дошкільної, чи то позашкільної, чи то загальної середньої освіти, чи професійної освіти, чи, власне, вищої освіти. На превеликий жаль, ситуація, яка склалася в освітньому середовищі в Україні, в тому числі в Хмельниччині, говорить про такі двоякі речі. З однієї сторони, ми маємо надзвичайно розвинену мережу навчальних закладів, з іншої сторони, не всі навчальні заклади можуть забезпечити якісний освітній процес і в кінцевому результаті видати отой якісний освітній продукт, що вони повинні зробити, тобто успішного випускника вишу, успішного випускника професійно-технічного навчального закладу, успішного випускника загальноосвітньої школи, який в майбутньому може стати, власне, успішним учнем чи професійно-технічного навчального закладу, чи студентом вищого навчального закладу. Тому в країні відбуваються процеси оптимізації. Я хотів би сказати, щоб ми всі чітко зрозуміли, що процеси оптимізації ставлять на меті перше – створення якісних умов для здобуття усіма учасниками якісної освіти. На превеликий жаль, сучасна мережа не може цього зробити. Якщо порівняти учнівський контингент, який був 20 років тому і який є на сьогодні, то він фактично скоротився вдвічі. Кількість навчальних закладів – скоротилося десь орієнтовно на відсотків 20. Кількість педагогічних працівників, які задіяні в навчально-виховному процесі, практично залишилася ідентичною.
Що ми можемо говорити про ефективність використання коштів? Що ми можемо говорити про розвиток тих навчальних закладів, про зміцнення їхньої матеріальної бази, яка є також однією із основ для здобуття якісної освіти? Тому, власне, мають відбутися оці оптимізаційні процеси, щоб привести ту мережу відповідно до тих бюджетних призначень, які на сьогодні має і виділяє держава на функціонування освітньої галузі. І, відповідно, кінцевий результат, щоб наші випускники, чи то учні, чи то студенти, мали на виході якісні знання і були готові до реалій сьогодення. Олег Іванович, скажіть, будь ласка, все ж таки, от ви говорите, що в нас освіта, ну, не зовсім якісна, да, ми прагнемо до якісної освіти. Чи рахували ви, скільки все ж таки, бо оптимізація, процес оптимізації все ж таки передбачає закриття певних шкіл в певних районах, селах і так далі. Скільки шкіл потрібно закрити на Хмельниччині, щоб якість освіти підвищила, чи навпаки не потрібно закривати, а потрібно, я не знаю, якось, можливо, якось більш кваліфікованих випускників, педагогів майбутніх випускати. Ну, я не знаю, можливо, вам от відомо, що краще зробити, і чи потрібно закривати, скільки закривати шкіл, чи от, що робити. Ви знову вчепилися за слово «закриття». Не треба говорити про слово «закриття». На сьогодні ми говоримо про приведення мережі до оптимальної. Що це означає? Процеси оптимізації передбачають, перш за все, це зміна статусу закладу, якщо на то є потреба. На сьогодні ми маємо кількість закладів нового типу, тобто це гімназій, ліцеїв і колегіумів, ну, орієнтовно десь 1/4 від шкіл 1-3 ступенів. На превеликий жаль, ці заклади не всі відповідають своєму статусу. Але разом з тим на ці заклади витрачається більше коштів, ніж на звичайні загальноосвітні школи. Педагоги і учні, які працюють у цих закладах, знаходяться в нерівних умовах, хоча вони мають на виході однакові знання. У багатьох випадках навіть загальноосвітні школи, деякі показують, випускники, показують значно кращі знання. Тому стоїть питання стосовно того, що органи влади, засновники мають визначитися, чи потрібні такі заклади нового типу, які не виконують тих функцій, які на них покладені. Це перше. Друге. На сьогодні ми маємо більше 200 закладів 1-3 ступенів на Хмельниччині. Більша половина цих закладів є малокомплектними, тобто це ті заклади, в яких навчається менше 100 учнів. На превеликий жаль, ми маємо такі заклади 1-3 ступенів, у яких навчається від 30 до 40 учнів. Є випадки, де навчається навіть менше 30 учнів. Чи може такий заклад забезпечити якісний навчальний процес? Однозначно ні. Бо крім педагога, який викладає у тому чи іншому класі, крім тієї матеріальної бази, яка є, на якісний процес впливає ще конкурентне середовище. На сьогодні чітко наукою, науковцями доведено, що фактично рівень обдарованих дітей абсолютно однаковий, що на півночі Хмельницької області, що на півдні Херсонської області, що, власне, в місті Хмельницькому. Це орієнтовно 3-4% від загальної кількості. Якщо в класі навчається 30 учнів, ймовірність потрапляння такої дитини значно вища. Тому тягнутися всьому колективу є за ким. Якщо ж у таких класах, де 5 учнів, або де для учнів організовано індивідуальне навчання у старшій школі, що є, скажімо так, ну, імітацію навчання, я би так назвав, індивідуальну форму навчання у старшій школі. Там немає конкурентного середовища, там немає учням, за ким тягнутися. Тому стоїть питання стосовно пониження ступеня того закладу. Переведення закладів 3-го ступеня в заклади 1-го, 2-го, а то навіть і 1-го ступенів. Крім того, у багатьох сільських населених пунктах ми маємо проблеми із дитячими садками. Їх просто там не існує, а батьки хочуть, щоб діти здобували дошкільну освіту, і цього вимагає сучасне законодавство. Відкрити нема де через те, що колгоспні навчальні заклади або вже зруйновані, або перепрофільовані за різних обставин. Тому на сьогодні є актуальним питання відкриття навчально-виховних об'єднань «Школа-дитячий сад», що знову ж таки дасть можливість ефективно використовувати шкільні приміщення, які використовуються у селах не на повну потужність, і залучити дітей, власне, до дошкільної освіти. Тому я не можу назвати конкретної цифри, скільки закладів потрібно закрити, щоб освіта стала якісною. Такої цифри немає і в природі не існує. Департамент освіти, який я очолюю вже рік,
жодного разу не доводив будь-яких прогнозних показників стосовно закриття, перепрофілювання, реорганізації закладів. Ми наводили конкретні факти, які мали б переконати наших можновладців, районні, міські ради, про те, що вони мають створити оптимальні умови для навчання учнів. І стосовно вивільнених коштів, які вивільняться із тих закладів, їх однозначно пустити на розвиток матеріально-технічної бази інших навчальних закладів, що в свою чергу покращить навчально-виховний процес. Ну, до прикладу, хочу вам сказати, що про оті малокомплектні заклади, яких фактично третина від загальної кількості, про які от та преса, яку ви перед цим згадували, пише, що їх потрібно планують закрити, бо вони всі малокомплектні. Та ніхто не ставить ніяких планів. Але, до прикладу, хочу навести, з більше як 7 тисяч навчальних закладів 1-3 ступенів, учні яких цього року складали зовнішнє незалежне оцінювання, зокрема з української мови, яке зараховувалося як державна підсумкова атестація, в першу тисячу за рейтингом навчальних закладів війшло всього-навсього. Із наших більше як 200 закладів війшло 3 заклади сільської місцевості. Це надзвичайно мало. Це Плужнянський НВК Ізяславського району та Лісоводська загальноосвітня школа Городоцького району. До речі, ці навчальні заклади з року в рік показують прекрасні результати. І інший же приклад. В останній тисячі цього рейтингу, тобто ті, які найгірші результати показали, 60% малокомплектних шкіл Хмельницької області 1-3 ступенів, то хіба це не буде показником для роздумів батьків, діти яких навчаються у таких навчальних закладах, що навчання в таких закладах ніколи не дасть того якісного результату, і ті діти ніколи не зможуть стати студентами престижних вишів і здобути, відповідно, якісну вищу освіту. Пані Інно, мій колега згадував про якісну освіту в частині кадрів педагогічних. І ви, як і громадський активіст, і громадський експерт, і, власне, викладач вищого закладу такого педагогічного спрямування, теж маєте свою думку з цього приводу. Дякую вам. Ви знаєте, насамперед, дозвольте подякувати вам за порушення просто глобальної, надзвичайно актуальної проблеми освіти на Поділлі, оскільки, ви знаєте, питання сьогодні не є випадковим. Дійсно, сьогодні громада не лише нашої області, а всіх областей турбується, і про це дуже багато говорять, про оптимізацію мережі навчальних закладів. Чим викликано це питання? Ми можемо спростовувати, можемо не спростовувати в контексті того, що зараз активно почалось обговорення нової редакції закону про освіту, де йдеться мова про новий підхід до якості освіти і про нову школу. Ну, сьогодні прозвучало таких два ключових терміни, на мою думку. Це закриття шкіл і друге питання – це якість освіти. Да, я хочу сказати, що мене, як педагога, як громадського експерта, сьогодні турбує надзвичайно питання якості, що стосується, що веде за собою не лише конкретні цифри. Я би тут швидше говорила про рівний доступ до освіти, незалежно від того, чи це людина з дитина з міської місцевості чи сільської. Я би швидше говорила за свободу і права вчителя, да, і про можливості побудови майбутнього особистої траєкторії як студента, так і учнівської молоді. Тому в контексті закриття шкіл я все ж таки дуже великі сподівання покладаю на те, що зараз обговорюється дуже активно в контексті децентралізації. Що сьогодні будуть створені перш за все умови для того, щоб створити для дитини комфортні умови для її розвитку, освіти і навчання. Це перше. Друге, я дуже боюсь поспішних рішень, які ведуть за собою закриття шкіл, оскільки за цим стоїть здоров'я дитини, її елементарне здорове майбутнє, тому що закриття – це довоз дітей і дуже багато проблем. Ну і ще одне, сьогодні ми зачепили проблему якості освіти. І ви знаєте, мені просто шкода цих дітей, які не мали можливості, належної можливості підготуватися до того зовнішнього, і їм просто було перекреслено майбутнє. І тому в законі новому редакції, в новій редакції закону про освіту, я би швидше ставила питання не обов'язковості зовнішнього незалежного оцінювання, хоча я прихильник цієї системи, але відповідності оцінювання, зовнішнє незалежне оцінювання до програми і обов'язків тих, які сьогодні має школа.
Тому я думаю, що сьогодні категорично говорити про закриття шкіл є дещо передчасним, але я і надалі хотіла би, щоб до цієї теми запрошували громадськість, телебачення і усіх небайдужих людей для того, щоб не було, знаєте, а що тепер робити? Як ми тільки що говорили про дошкільні заклади, які переформатовані або давно закриті і не підлягають відновленню. Будемо вірити в покращення демографічної ситуації і не будемо робити поспішних ходів. Дякую. Давайте послухаємо представників нашої півночі. Так, пані Ірино сказала ж про, пані Інна, перепрошую, сказала про рівний доступ до освіти. Да? Mm-hmm. І от якраз у нас два представники з районів, Полонський і Білогірський. От чи справді це так? Тому що, ну, мені важко про це говорити. Я мешкаю в Смілянську, мені здається, для всіх рівень... Є шанс, можна виїхати, пожити трішки, повчитися, поки не закрили. Я десь подумаю на твою пропозицію. Все ж таки, з іншого боку, я розумію, що, мабуть, все ж таки в дітей на селі дійсно обмежений доступ. Навіть от, коли ми говоримо про оптимізацію шкіл, для мене це довоз дітей потім до певної школи, шкільний автобус, і це, перш за все, це здоров'я дітей, тому що зима. Можна їхати, не доїхати, або автобус не приїхав і не завезли дитину. Потім ми говоримо, що все у нас чудово, зато зекономили гроші на опалені школи якоїсь конкретно, чи зарплати вчителів, бо там не потрібна була. От яка ситуація от в ваших районах? Доброго вечора всім. Перш за все хотів би сказати, що в Білогірському районі сьогодні, мені здається, надзвичайно було зроблено правильний крок щодо залучення громадськості до проблем, які відбуваються в освіті, в розвитку молоді, спорту в районі. В нас була створена громадська рада при відділі саме освіти. Туди були залучені і запрошені всі такі активні люди. Ну, перш за все, це були, так як район аграрний, аграрії, але це були підприємці, це були представники різних громадських організацій. Яка була ціль? Саме, щоб громадськість більш чітко знала проблеми, які існують в освіті. Тому що до того була така думка, що от відділ освіти неефективно використовує кошти, в нас занадто багато педагогів, в них занадто велика зарплата. І ви знаєте, ми вважали, що перш за все нас будуть, скажімо, залучати як фінансових партнерів в реалізації якихось проєктів. Але настільки виявилося це цікаво, і навпаки, ми сьогодні розуміємо, наскільки велика проблематика, яка є перш за все в сільській місцевості. Тому що ми сьогодні не тільки, ми робимо соціальні проєкти, ми долучаємося до заміни вікон, як аграрії, як бізнесмени, як приватні підприємці, ми допомагаємо там вирішити проблеми, які не можна вирішити за рахунок бюджету, але ми намагаємося теж вникнути в кожну проблему. От проведений тендер, закуплено згідно законодавства чітко якийсь вид палива. Вони кажуть, от дивіться, от ми це зробили, а ми рекомендуємо з точки зору бізнесу, де воно буде краще зроблено. Тому що можна купити вугілля, воно потім не буде горіти, хоча наче було зроблено все правильно. Ми сьогодні робимо громадський контроль директорів шкіл, які приходять і кожен звітує за проведений рік роботи і плани на майбутнє. І ви знаєте, так цікаво, коли директори ніколи не робили презентацію, а тут не просто перед педагогічним колективом чи там відділом освіти, а перед громадськістю. І тоді відразу видно, хто скільки підготує відмінників, які в нього проблематика, яка в нього проблематика. Тому це поєднання надзвичайно важливе – громадськість, освіта. Що стосується доступу, то безумовно, надзвичайно, мені здається, сільські діти в якійсь мірі обділені в рівному доступі порівняно з міськими. Тому що ми бачимо міських перенавантаження шкіл, перенавантаження класів. А в сільських сьогодні дійсно недостатньо дітей. І ця проблема, про яку говорив пан Олег, що є лідер, за яким тягнуться, дійсно, коли 6-7 учнів, і дуже важко таких знайти багато лідерів. З іншої сторони, я вважаю, що сільська освіта – це як колиска, де виховуються найбільш обдаровані діти. Тому що давайте ми подивимося, я не хочу применшувати заслуги міських дітей, всі ми талановиті, але якщо ми подивимося в історію, то дуже багато було також талановитих дітей, які потім стали лідерами в різних галузях життя, виховано саме в сільській місцевості. Тому тут важливо не тільки, скажімо, мені здається, і гени, важливо виховання, оточення. От у нас є сьогодні приклад нашого костьолу, де виховується 12 сімей таких дітей з неблагополучних сімей, які батьки відмовились від своїх дітей. І ну, з однієї сторони, якщо говорити про гени, то тут не все добре. Але якщо говорити про те оточення, як вони здобувають сьогодні освіту, як вони стараються, то тут перекреслюються всі теорії. Тому мені важливо сьогодні, щоб зверталася передусім увага на сільську місцевість. Бо дійсно, в селі, якщо немає школи, кажуть, не буде села, це в майбутньому.
І боляче, коли розробляли оцей закон про освіту новий, його концепцію, законопроект, що не залучили жодного сільського вчителя. Тобто там є і фонд відродження, який фінансував, я так розумію, розробку цього закону. Є із Латвії представники, є з інших країн, є багато представників з міст, але немає сіл. Тому багато є революційних норм в цьому законі. Безумовно, що це повинно бути більша автономія школ, я вважаю. Що стосується 12-річної освіти, ви знаєте, я тут можу посперечатися, тому що ми готували колись, радянська наша школа готувала, мені здається, класних випускників за 10 років, які мали конкурентні переваги перед іншими країнами. От я закінчив сільську школу, я не приклад особисто себе, але сільську школу золотої медалі, потім Київський національний економічний університет з відзнакою, потім я навчався за кордоном, вигравши стипендію, і в мене були середні знання математики. Ці знання, які я здобув тут, скажу відверто. Але там я був один з найкращих, тому що наша набагато була сильніша школа. І сьогодні моя донька пішла, наприклад, в перший клас, надзвичайно важкий буквар. У мене дружина теж закінчила і пройшла по моїй стежині, тобто і золотою медаллю. І ми зразу з нею сідаємо, і ми бачимо, що діти перезавантажені. Тому в цьому законі добре, що є якраз розвантажити. Тому що якщо ми відіб'ємо охоту на першому етапі, буде катастрофа в майбутньому. От, і я виступаю за те, що дійсно нам потрібно оптимізувати. Багато революційних норм є в цьому законі, але цей закон зараз потрібно, проект закону, долучити до громадськість, його на прямому ефірі донести до кожного, скажімо, педагога, вчителя, до кожного батька, мами дітей, щоб мати можливість доповнити його. Єдине питання, щоб було, кому вчити цей буквар і де? Пане Віталію, будь ласка, яка ситуація в Полонському районі? Доброго вечора усім. Я представляю сьогодні район, де фактично, якщо можна виразитись таким словом, ми зробили прорив в питаннях оптимізації саме в цьому році, і з 1 вересня у нас мережа навчальних закладів змінилася. Я не кажу, що це є заслуга, що це є якесь велике досягнення, але проаналізувавши ту демографічну ситуацію, яка є в нашому районі, ми побачили, що за останні 10 років кількість дітей зменшилася на 2,5 тисячі, кількість шкіл фактично залишилася, педагогічних працівників залишилося. Це логічно, тому що класи були наповнені 25-30 дітей, зараз, скажімо, 15-20, але всі ті самі предмети треба викладати, тому кількість вчителів, логічно, що вона практично не змінилася. Ми провели такий великий аналіз, декілька місяців працювали над тим, що потрібно оптимізувати, в якому вигляді це має бути. Прийшли до такої спільної думки і втілили фактично її в життя. У нас 11 загальноосвітніх шкіл попали під процес оптимізації. Із них 3 школи закриті зовсім. Це 2 школи першого ступеня, де немає тих умов, про які ми сьогодні говоримо, починаючи від того, що там відсутній харчоблок, скажімо, внутрішній санвузол, не говорячи за спортивну залу, там актову залу і так далі, і так далі. Питання, знову ж таки, конкуренції. В тих школах 9, а в другій 10 дітей навчалося. Ось. Закрили ми вечірню школу 2-3 ступеня. На нашу думку, сьогодні така форма, як вечірня, саме, от, скажімо, для районних центрів, вона себе дещо вже вижила. І наступний етап – це реорганізація шкіл у навчально-виховні комплекси. Таких у нас 4. Тобто ми із шкіл 1-2 ступеня в сільській місцевості і одна школа 1-3 ступеня, ми створили навчально-виховні комплекси у складі загальноосвітня школа 1-го ступеня і дошкільний навчальний заклад. Що це нам дало? Ми побачили, по-перше, що нам вдалося самі питання управління навчальним закладом оптимізувати максимально, тому що нема вже директора, скажімо, для 4 класів, і директора садочка або завідувача, як правильно називається посада. От. Далі дітей садочка ми привели в приміщення школи, оскільки вони напівпустують. Ось. Таким чином, знову ж таки, питання опалення цим вирішується. І 3 заклади, які ми реорганізували або змінили статус, саме із навчально-виховних комплексів. У нас була гімназія, ліцей, колегіум, і ми їх реорганізували в звичайні загальноосвітні школи. Дійсно, відбору як такого в заклади нового типу немає, зважаючи на кількість дітей. І
соціальна справедливість, по-перше, в оплаті праці вчителів, які викладали в тих школах, мали доплати, в загальноосвітніх, звичайних, не мали, а рівень знань учнів фактично на одному рівні. Ще до питання оптимізації нас спонукало таке важливе, скажімо, такий напрямок, як останніх 5-6 років ми фактично в районі не мали бюджету розвитку в освіті, і першочергові навіть завдання, скажімо, як терміново замінити котел, перекрити дах і так далі, ми їх не могли вирішити, тому що немає оборотних коштів абсолютно. Більше того, складалася ситуація, коли на кінець року 2-3-4 мільйони заборгованість по заробітній платі, по енергоносіях, по першочергових видатках. Тому ось ми пішли таким шляхом. На сьогодні бачимо, що ті діти, які перейшли в більші школи, вони успішно там адаптуються. Батьки, які фактично супротив громади був, не можна казати, що пройшло все дуже, дуже гладко і дуже правильно. Але сьогодні батьки вже бачать, діти дійсно попали в конкурентне середовище, попали в кращі умови. І завдяки цьому дуже сподіваємося на те, що вони отримують кращі знання. Хочу звернутися до експертів, ось до кожного, і коротко спробувати відповісти. Таке ось питання, якщо дозволю назвати, такого морально-етичного характеру. Чи можна оцінити грошима освіту дитини? Кажемо, наприклад, малокомплектна школа – це 50 тисяч, там в Хмельницькому, якщо міська, там 16 тисяч. Ми ж не знаємо, що, наприклад, з тої дитини, навіть якщо клас неї 100 тисяч, потім виросте Нобелівський лауреат. Пан Сергій казав, так, в сільській школі. Тобто, на мою думку, я собі можу дозволити, це трішечки не зовсім етично. Вимірювати, це так, як вимірювати здоров'я. Коли людина хвора, ми не шкодуємо грошей, зусиль для того, щоб врятувати її. Мені здається, це та сама ситуація. Хай би як це не звучало жорстко. Будь ласка, пан Сергій, будь ласка. Перш за все, держава існує не тільки для того, щоб оптимізувати. Тобто, мають бути видатки, да, які, умовно кажучи, на перший погляд здаються, можливо, неефективними, але в цілому це функція держави – виконувати соціальну складову. І якраз освіта – це є одна із основ існування держави. Тому я б теж тут, знаєте, якби в нас було в державі все оптимізовано, все ідеально, а залишалася освіта, тоді можна було б закривати, перекроювати. А давайте подумаємо корінь, про який ми сьогодні зла говоримо. Чого в нас так відбувається, що ми навпаки не говоримо за розширення, за збільшення. Все діло в економіці, дуже просто. Якщо тільки в нас економічна ситуація покращується, якщо тільки в нас збільшується, скажімо, заробітні плати, відразу ж йдуть діти. Я хотів таку етичну характеристику. Це не етично, вже однозначно, тому що не можна виміряти ні 8 тисяч гривень, ні десяти, ні в 20, тому що це наші діти. Це основне наше багатство і це наше майбутнє. Тому я теж тут вважав би, давайте ми перше оптимізувати потрібно всюди. Реформа потрібна. Але ж давайте ми почнемо оптимізацію з таких більш нагальних проблем, як на судова система оптимізується, інші системи в державі. І тоді ми теж будемо будь ласка, розглядати цю питання. Абсолютно погоджуюся з колегою. Незважаючи на те, що є розрахунки сьогодні Міністерства фінансів на фінансування навчання дитини в сільській школі, в міській школі, це питання абсолютно неетичне. І питання не йде про те, щоб зекономити, скоротити там і так далі, а створити умови для розвитку, для конкуренції, для кращих знань і, значить, для реалізації себе дитини в подальшому. Будь ласка, пане Миш. Підтримую, що неетично, але хочу зробити таку ремарку. А етично, скажімо, вилучати кошти із тих навчальних закладів, які повністю і максимально укомплектовані, для того, щоб утримувати ті школи, у яких там 3, 4, 5 там, чи навіть 10 учнів, і обділяти тих дітей, які також мають, скажімо, право на здобуття якісної освіти. Можемо спитати тих, хто це робить, власне кажучи, в нашій системі теж відбуваються цікаві речі, ми можемо багато розказати. Тому є різні, скажімо, рівні етики. Ну, я абсолютно погоджуюсь, неетично однозначно говорити про якісь розрахунки, коли стоїть питання про освіту дитини, оскільки освіта дитини – це її майбутнє, це майбутнє її родини, ну і, власне, нашої держави. І в наш час ми маємо шукати, як знайти можливість, щоб більше дати цій дитині, розкрити її творчі задатки, її потенціали і так далі. Тому абсолютно неетично звучить це питання. Дякую. У нас є, будь ласка, громадськість підключається. Доброго вечора всім. Я голова Чемеряцького майдану громадського контролю, Гончар Василь Васильович. Скажіть, будь ласка, ми зараз говоримо те, що будуть закривати школи в сільській місцевості. Я не бачу тут вчителів
сіл. В моєму Чемеразькому районі закривається зараз три школи. Тут вже закрито буквально. Це село Слобідка, Смотрицька, раз, Ямпільчик, два, і Демківці, три. Ви розумієте, на Чемеразький район три школи закриті. Це що, в радіусі 15-20 кілометрів не буде жодної школи тепер? Просто, ви розумієте, помилка от, після Майдана, яка вийшлася, що недолюстрована от та корупція, бо гроші крадуть, все уходить на власний карман. Це перше. Що ж я хотів заострити зараз? Хвилююся, вибачайте. Я закінчив школу в 77-му році. У нас в 9-10 класах було по 35 учнів. 4 класи. Рахуйте, скільки. Зараз по кілька учнів в класі. Ще не закінчилися реформи територіальних громад, а ви вже закриваєте, шановні, школи. Давайте закінчимо з територіальними громадами, а тоді громади рішають, закривати школи чи не закривати. Ви розумієте, які ви зараз трудності робите? Ви ще не спіли сісти в поїзд, а вже хочете його обігнати. Давайте дочекаємося цих реформ. Тоді громади будуть мати кошти, і вони будуть рішати, закривати школу чи не закривати. Чого зверху толкати це діло? Ви біль робите в селі. Ви хочете зробити що? Знищити школу, знищити село. Зараз поток громадян йде в міста. За що сільських учнів батьки забирають дітей, устраюються на роботу в містах, і там поповняються класи. Ви скажіть, в городах, де закрилася хоч одна школа? Ні. І не закриється. Ви валите село. Міста їдуть, тому що в містах більш-менш робота є. Це я хотів би, щоб це питання, закривати питання школу чи не закривати, те, казав, вирішували вчителі тих неперспективних шкіл, які ви вважаєте, що вони неперспективні. Олег Іванович, вам є що сказати по Чемеревецькому району? От? Ні, я можу в загальному сказати. Ви розумієте, ну не треба тут апелювати, що хтось там закриває сільську школу. Ви дуже правильно сказали одну ремарку, яка визначає суть вашого виступу. Що коли ви навчалися, то було по 30-35 учнів, а зараз по 1-2 учні. Але вчителі то залишилися ті самі. Ну вибачте, а хто ж має фінансувати? Який бюджет може витримати таке навантаження? Це перше. Про що необхідно сказати? Не йде мова про сільську школу. Чого батьки, скажімо, залишають село, а переїжджають, скажімо, у районні центри, в міста? Все пов'язано із зміною структури населення, яке відбувається. Фактично в Європі ніде немає такої великої кількості сіл, як виду населених пунктів, через те, що немає фактично людям, чим там немає ручної праці. Чому відбулося відтік населення зараз? Люди не задіяні в обробітку ручному землі. І ніхто, повірте, до цього не вернеться. Чи будуть територіальні громади 5, 10, 24 чи 48, ніхто вручну в Чемеровецькому районі землю обробляти не буде. І в тих населених пунктах не стане більшої кількості, скажімо, людей. Це процес незворотній, який в кінцевому результаті все-таки ж відбудеться. Хочу абсолютно підтримати ось цю реформу щодо, скажімо, не скорочення, а оптимізації шкіл. І для тих людей, які апелюють, що не можна закривати чи оптимізовувати малокомплектні школи, я скажу таким чином. Питання вимірюється навіть не в грошах, питання вимірюється в кінцевій освіті дитині. Ви можете в кожному селі зробити районну лікарню? Ні, тому що ви не забезпечите хірургом кожне село, ви не забезпечите стоматологом кожне село. Те саме зараз є із вчителями, так? Тобто йде повний відтік населення з сіл. В тих селах ви не то, що не назбираєте повний педколектив. Там є такі школи, не дадуть збирати, що людина виконує, скажімо, функції і вчителя фізкультури, і вчителя музики, і вчителя біології одночасно. Тобто ми повинні орієнтуватися на те, що дитину треба завести краще в кущову школу з сусідніх сіл і дати там хороший педколектив і хорошу матеріальну базу. Я перепрошую, сьогодні таке звернення прозвучало про поспішне закриття шкіл. То тут дійсно має підключатися громада, тому що якщо закрита школа, її відродити фактично неможливо. Тому дійсно, давайте будемо говорити про укрупнення громади і про розвиток того шкільного середовища, яке би служило на благо розвитку самої громади. Я категорично проти поспішного
успішного закриття шкіл однозначно. І вирішувати питання майбутньої школи, да, чи сучасної школи, тільки після укрупнення громад. Товариство, у нас почалося досить активне обговорення, прохання бути лаконічним, тому що мені здається, що буде багато бажаючих висловитись. Пане Сергію, будь ласка. По-перше, ми маємо рівнятися на Європу, я згідний, але ж ми маємо враховувати специфіку України. У нас 30% населення проживає сьогодні в сільській місцевості, в Європі 3-5, я згідний. Але ми не маємо там розрубати в один момент оцей вузол і сказати все, значить ми скорочуємо і не враховуємо специфіки України. Ми маємо сьогодні всі робити, щоб цього не відбувалося. От що ми робимо аграрії? Ми сьогодні активно створюємо кооперативний рух. Чому? Створити додаткові робочі місця. Пане Сергію, ми не говоримо зараз про економічний розвиток, питання. Я розумію. Але ж економічний розвиток – це основа, тому що якщо буде робочі місця, якщо вони будуть заможні, якщо вони будуть не садити картоплю, а потім не знати, куди її подіти, а фасолю, ті культури, які потребують ручної праці, але які в десятки раз будуть дорожче продаватися, то вони будуть залишатися. Тому, повірте, Україна унікальна держава, унікальна є такою багатоструктурністю. І я теж згідний, закон ще не вступив в силу сьогодні, не потрібно спішити. Друге, жодного сільського вчителя не залучити до цього розробки закону. Чому ми фонд відродження, який не український, залучаємо, і він основний розробник. Ми ж то орієнтуємося на Україну, на наших дітей. І наступне, що я хочу сказати. Сьогодні, так, да, може бути багато популізму на цій темі, треба дивитися кожний випадок, але не можна перекреслити багато, скажімо, вікову історію села цієї школи одним розчерком пера. І за 5 років можна повністю поміняти економічну модель села. Якщо там створюються робочі місця, от в нас є приклад в Білогірському районі, село Юрівка. Як тільки туди запрацювала ферма, прийшла, відновилася, як тільки там створили тракторний стан, сьогодні там вже дефіцит місць в садочку. Ми разом зробили з громадою ремонт садочка, реконструкцію вже в школі. Так, дітки навчаються разом дошкільні, разом з тими першими, четвертими класами. І зовсім інша модель. Тобто, що робити, якщо не пощастило з такими потужними шукати шумами? Їх, створювати умови. От громадам шукати, створювати умови там на місцевому рівні, щоб залучати. Сьогодні є багато інвесторів, які Я от погоджуюсь частково з людиною з Чемеровецького району, тому що от в нас, як правило, чомусь якісь експерименти чи там щось, якісь реформи або на здоров'ї, або на дітях, да? Так давайте почнемо спочатку, зробимо справді всі умови, створимо в країні, а вже потім будемо розбиратися зі школами, там, з освітою. Нас тут ще хтось щось. Вікторія Веселова, я відповів вам чисто як мама дитини, яка ходить в молодші класи. Справа не в реформах, не в коштах, не в освіті, не в суспільстві, а справа насамперед в одному. Ми забули таке, як дитяче здоров'я. Почнемо даже з самого першого класу, коли дитина фактично заходить до школи. З яким тягарем вона туди йде? Яке навантаження взагалі йде на дитину? Нині 10% всього лиш від маси тіла повинна бути маса портфеля. Вибачте, моя дитина в 3 класі, я сьогодні зважила, я жахнулася. В неї 23 кілограми. В дитини 17 кілограмів портфель. Термос, їда, бо взагалі шкільна їда, ви знаєте, яка їда. І в мене взагалі прохання от, до вчителів і до директорів шкіл, які взагалі зробили в школах неймовірно, такі як шкільні магазини, які користуються попитом і пхають, вибачте, все. Непотріб, конфети, які взагалі непридатні для здоров'я школяра. Предмети, які взагалі діти, можна сказати, молодших класів, глотають їх. Взагалі це, знаєте, здоров'я сам перед. А не от тут освіта, кошти, це можна багато говорити. Ну, ці предмети, от я сьогодні перед цією програмою сіла за математику в дитини. Я жахнулася. Там помилок більше, ніж будь-чого. Задачі взагалі переплутані, перекручені, логікою мислити. Ми де? Вибачте, ми живемо в країні. Так, вона потрібна логіка. Ну, вибачте, щоб ниньки в дитини в 3 класі було 6-7 років, завтра в дитини 7 років.
Ми прийшли, уроки поробили, дитина фактично не сідає за уроки, вона не сприймає. Чого в нас, так як в Європі, вибачте, так, збирають батьки на комп'ютері, плази, це все інше. Та не потрібно ці плази. Поставте, вибачте, в кожній школі або в їдальні просте, вибачте, молоко, яке буде укріпляти кості. А в нас, виходить, вже з першого класу дітей сколіоз другої, першої степені. Взагалі, а педіатри взагалі на сполох б'ють. Пані Вікторія, я перепрошую, ми, на жаль, проблема дуже суттєва, але ми сьогодні трішки говоримо, тому що, на жаль, навіть, навіть ці помилки в підручниках, дійсно їх багато, я так само бачу, але це не питання до оцих людей, які судять. Не вони друкували ті підручники, в загальному, на жаль, є ця проблема. До речі, прозвучала така фраза з приводу конкурентного середовища. Ви знаєте, в сучасному інформаційному світі, мені здається, є стільки прикладів, що дитина, яка дивиться телевізор, працює в інтернеті, спілкується де завгодно, вона бачить приклад для конкуренції, навіть якщо вона одна. Це колись треба було бачити і там, що роби, як я, так, і тоді рухайся. На сьогодні ти конкуренцію можеш не побачити, коли в класі 25 учнів, там, наприклад, 12 хлопчиків, 13 дівчаток, 12 хлопчиків вже п'ють і курять. Яку конкуренцію може побачити? Або в молодших класах, тому це вже конкуренція, в кого який телефон чи планшет. Конкуренція, вибачте, це то, що буде така чи така. Мені здається, знову ж таки, це трішечки інше питання. Конкуренція ось тут, конкуренція дома батьки, конкуренція ось там, коли показують приклади. Конкуренція, що як пан Сергій казав, що от з мого села, наприклад, там земляк виріс, став Героєм Радянського Союзу, Героєм соцпраці, колись ще зараз Героєм України. Прикладів безліч. Ось і все. Чи, можливо, я помиляюся трішки емоційно, але є таке питання, будь ласка. Шановні колеги, сьогодні ми почули маму, і це дійсно повинно нас спонукати до нових тем до розгляду. Як сьогодні прозвучало, не більш глобальних, як ми сьогодні говоримо, в загальному про освіту Поділля і Хмельниччини, а більш конкретно, здоров'я зберігаючі технології, що сьогодні дає школа і які можливості зберегти це здоров'я. Да? Сьогодні харчування – це теж болюча тема. Сьогодні дійсно оці кіоски і наповненість комерціалізації нашої освіти – це теж надзвичайно велика проблема. Але попри те, я би хотіла сказати, що мене сьогодні надзвичайно в контексті вашої теми турбує питання батьків і батьківського виховання як окремого інституту. Розумієте? Оскільки зараз упущено це питання, тому що батьки сьогодні повинні думати, які кошти вони вкладуть в освіту дитини і чим вони допоможуть школі, ну чого гріха таїти, що сьогодні ми розраховуємо на батьківські кошти, то батьки сьогодні шукають, де заробити копійку. І сьогодні зачасту батьки займаються заробітчанством і за завантаженістю власною не бачать виховання дітей. Тому мені здається, що окремою темою, окремою проблемою є батьківське виховання і батьки як перші вчителі. З приводу конкуренції, будь ласка, я хочу всі експерти висловитися. Ну, можливо, я загальному скажу потім після всіх. Угу. Будь ласка, пане Олеже. Ну, про конкуренцію я говорив, я не буду повторювати, щоб говорити те саме. Стосовно, підтримую пані Інну, стосовно батьків. От ви називаєте, що ви даєте дитині свій термос з їжею, дуже добре, дуже погано, що школа не дає якісної їжі. Там, де нормальний керівник, повірте, що школа забезпечить якісною їжею, повноцінною, такою, що можна. А для чого ви даєте дитині ще гроші з собою в школу, скажіть, будь ласка? Якщо ви їй забезпечили їжу, щоб вона купляла всякі... Якщо ви дали їжу, то для чого давати їй гроші? Для чого ми маємо давати дітям, щоб вони хизувалися, в кого кращий телефон? Чи не вина в цьому батьків? Ми говоримо про збір коштів там, на плазми, на все інше. Та не давайте, не збирайте. Ви можемо зрозуміти ще одну річ. Я завжди навожу такий приклад. Класний вчитель математики може навчити дітей математики з одною крейдою в руках. Йому для цього не потрібно більш нічого. І це робили мої вчителі, це роблять сучасні вчителі також, які не користуються іншими. Давайте не будемо гнатися за тим всім і виконувати всі ті забаганки, які висловлюють ті чи інші батьки, чи ті чи інші педагогічні колективи. Є на все якась межа і треба це враховувати. Батьки мають також це розуміти. Пане Віталію, будь ласка. Не можу з вами погодитись стосовно того, що конкуренція вона може бути сама по собі. Коли в школі сидить і в класі навчається 3 дитини, бо більше їх там немає,
одна із них ще не прийшла в школу, скажімо, їх всього дві залишається. Тобто телевізор не допоможе конкурувати дитині от в таких конкретних випадках. Коли вона попадає в клас, де є 25 чоловік, вона там може розвиватися, я в цьому переконаний. Питання тут, мені здається, більш багатогранне. З однієї сторони, коли 2-3 дитини, є можливість більше їм дати уваги, індивідуальність їх, скажімо, більш проявляється. З іншої сторони, немає за ким тягнутися, коли мало дітей. Але що я хочу сказати, те, що сказала мама. Дійсно, сьогодні в нас на дитину списується в молодших класах 3-4 гривні. От повірте, яку може той директор школи купити ковбасу варіонку, якщо вона не дорожче має бути 30 гривень, а кілограм м'яса стоїть 70 гривень. Давайте теж думати, що ми можемо зробити для школи. От ви говорили про героїв, наш земляк з вами Георгій Кирпа. Він за роки незалежності придумав найбільш вдалий проєкт. Це шкільний автобус, який, як мінімум, вирішив проблему підвезення дітей. Мені здається, більш вдалого немає. І це був наш земляк. Сьогодні один із проєктів, з моєї точки зору, і Асоціації виробників молока, це безкоштовне молоко дітям перших-четвертих класів. Бо саме тут будується фундамент здоров'я дитини. Ми робили дослідження, коли дитині давати там стакан молока, то вона його п'є так, 50 на 50. А коли в тетрапакові, за технологією ультрапастеризації, тоді зберігаються всі властивості, але вона п'є трубочкою як сік. Ціна питання – 1-2 мільярди гривень. Але для здоров'я дітей це абсолютно нічого не варте. Тому от такі програми сьогодні, треба думати, як їх впровадити і зробити фундамент здоров'я телевізор, дітей. В кожному фільмі, де з'являється школа Західної Європи чи Сполучених Штатів, молодша школа, там завжди є молоко, просто-напросто. Дитина бачить це. Ми собі думаємо, що вона цього не бачить. А ми чогось перебираємо гірше, а про краще, що треба перебирати, забуваємо. Будь ласка. Доброго дня. Микола Кулик, громадський активіст. Продовж того, що сказала Віка і Сергій, я думаю, що це негативний вплив всіх 24 років всього, що найгіршого є західної матеріальної культури. Це від мультфільмів, які пропагують насилля і закінчуються алкогольними, тютюнними засобами. І я як відмінник в школі, так як Сергій, відмінник в університеті, учасник Майдану, я бачив смерті людей, і я хочу сказати, що я не вірю в якість знань. Я хочу звернутися до всіх педагогів, що вони в першу чергу вчили людської доброти. Я думаю, що тільки це спасе світ. Недавно Далай-Лама теж про це виступив, і архімандрит православний сказав, що релігія може дати нам чувство відчуття безпеки, але воно не дасть нам в повній мірі доброти. І я хотів би побажати, щоб школа виховувала в першу чергу людьми. Лариса Мельник, громадська організація «Майдан», експерт Центру громадських ініціатив, викладач, вчитель математики, мама і бабушка. Я на тезу Олега Івановича хочу сказати власним прикладом. До нас в 4 класі прийшов вчитель математики. Ми настільки були захоплені вчителем і математикою, що закінчили 9-12 чоловік, пішли в математику, в політехніку. І там дійсно в нас були тільки інструменти, не такі, як сьогодні, інноваційні, технологічні і комунікаційні. Стосовно тези Миколи, інформація – це одне, знання і розуміння знань – це інше. Потік інформації настільки швидкий і плинний, і змінний, що дійсно школа – то є середовище, в якому ми маємо навчити дитину думати, ефективно використовувати засоби різні, які не спотворюють її фізичного, психічного, культурного здоров'я. І тоді конкурентного середовища не треба, тому що ми в конкурентному середовищі такі гіперболізовані, дикі, капіталістичні
методи маємо в житті українства в 23 роки. Я хотіла б так тезисно перше. Дякуємо ток-шоу, тому що це платформа, як за допомогою якої в медійному просторі ми можемо чути один одного. Експертів, спеціалістів певній галузі і громади. Це дуже важливо. Освіта має бути в фокусі, тому що якщо освіта на других позиціях, то рабів не треба освічених. Ось гасло Майдану «Рабів в рай не пускають», воно дуже метафоричне. Ми маємо бути освіченими і орієнтуватися всі, і батьки, і педагоги, яких не контролюють, яким довіряють. Держава, яка підтримує педагога і орієнтовує на таку взаємодію з суспільством, щоб ми мали еволюційні процеси. Статистика і дослідження експертів міжнародних прийшло до висновку. 95% дітей, народжених в Україні, просто талановиті. Все залежить від того, як ми моделюємо ось освітній простір. І, звичайно, спеціалісти, як представник Інституту післядипломної освіти, маємо дуже багато проблем стосовно проактивності педагога, його мотивованості. Тому що, якщо вартість надання послуги нотаріуса за 3 хвилини коштує 120 гривень, а оплата вчителя, ми самі розуміємо, яка початкова, то це є виклики державі. І, можливо, вірно, всі експерти кажуть, не потрібно задивлятися на якісь замежні речі, а моделювати, розуміти виклики, бути жертовними, бути пасіонарними і разом з бізнесменами не тільки під час виборів купувати нас, а просто бути меценатами освіти і культури українського. Ну, власне, це не державі виклики, це держава кидає нам виклики. Чи зможемо ми вистояти в цій ситуації? Потрібно звершити на позитив. Єдиний момент, тут серед нас є студенти Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Хотілося б, щоб вони зрозуміли, що це дуже почесно. І ті проблеми, які є, ми їх вирішимо або разом з вами потім вирішимо. Не потрібно боятися тієї спеціальності, яку якраз ви обрали. У вас є шанс довести, що молоде покоління – це інше покоління, краще покоління і буде більш якісно навчати, окрім того, що, можливо, нема десь певних умов, да, для якісного навчання. І підручники 4 класу будуть забезпечені. Це так для Олега Івановича, бо є питання. Ось. Будемо сподіватися, що все ж таки, до прикладу, через рік ми зустрінемося і будемо якраз говорити про інше, як нам розширити мережу закладів. Да? Що дійсно в нас, ми не будемо говорити, що в Хмельницькому не вистачає дитячих садочків. Це з одного боку це чудово, так? Бо в нас багато дітей, значить, але з іншого погано, бо немає. Перед цим поговоримо про демографічну ситуацію, так, покращення. Але ж все ж таки хочеться вірити в те, що там, ну хай не через рік, хай через три, ми будемо дійсно говорити про те, як нам розширювати мережу закладів, збільшувати кількість шкіл, потрібно їх будувати, бо багато дітей і якісні в нас послуги освітянські, і я не знаю, можливо, там мешканець якогось району невеличкого села став лауреатом Нобелівської премії. Ну так, пофантазуємо. Дякуємо вам і не забуваємо, що це для тих, хто не знає, великий Бісмарк казав, це такий канцлер Німеччини для молодших, про те, що Німеччину збудував вчитель. Так що пам'ятаємо про це. Ми вам дякуємо. Андрій Мошайка, Володимир Гординський, ток-шоу «Сцена». До наступного тижня. Дякуємо.